Привіт! Я відчуваю, що ви готові продовжити наш Tour de Ukraine на Зручно Тревел. Сьогодні йдемо у гори. Одне із найпопулярніших місць серед наших туристів і гостей, що приїжджають до наших Карпат. Звичайно, ви чули про озеро Синевир. Одне із найглибших і найбільших у горах України. Місцеві називають його «Оком Карпат». Озеро Синевир розташоване на заході України, в одному із найвисокогірніших районів Закарпатської області, неподалік від села Синевирська Поляна. Водойма розташована на висоті 1000 метрів над рівнем моря, посеред старого лісу. Плесо карстового походження і утворилося ще в післяльодовиковий період, кажуть учені. А місцеві додають, воно не має дна. І частина правди в цьому є. У Синевирі чимало отворів і печер, через які воно наповнюється гірськими джерелами. Знаєте, що цікаво? Синевир не має постійної форми через різний рівень води у різні сезони. Тому, як не старайтеся, ви ніколи його не побачите таким, як раніше. А ще на його березі почуєте чимало страшних і романтичних легенд, складених українськими горцями. Дістатися озера зовсім не важко. З усіх курортних містечок і сіл Карпат туди регулярно везуть туристичні групи. Так само бюджетно можна замовити приватне таксі. А біля підніжжя вам запропонують прогулянку верхи або навіть карету. Вирішуйте і їдьте у свій Tour de Ukraine. Побачимось!